Ми продовжуємо наш цикл «Мілітарний кут». Сьогодні наша розповідь присвячена змінам знаків розрізнення на польовій формі одягу військовослужбовців Збройних сил України. На польовій формі одягу військовослужбовців Збройних сил України розміщуються нарукавні та нагрудні знаки. Нарукавний знак «Державний прапор України» розміщується на правому та лівому рукавах. Нарукавний знак «Роду військ» або знак за курсами розміщується на правому передпліччі. Нарукавний знак військовослужбовця військової частини або навчального закладу розміщується на лівому рукаві. Знаки розрізнення військових звань, тобто погон, розміщуються посередині грудей. Нарукавний знак з прізвищем військовослужбовця розміщується з правої сторони грудей. Нарукавний знак Збройні сили України розміщується з лівої сторони грудей. Державний деякий час знаки розрізнення на нагрудні знаки військовослужбовців Збройних сил України виготовлялися в різних відтінках зеленого кольору. Ця ж тенденція зберіглася і після введення в дію нового однострою в 2017 році. Використання різних відтінків зеленого кольору не лише знижувало візуальне сприйняття знаків розрізнення, а й призводило до розбіжностей кольорів навіть в одному підрозділі. Все це негативно впливало на зовнішній вигляд військовослужбовців, а також, відповідно, на імідж Збройних сил України. Під час підготовки проєкту наказу про введення змін до правил носіння військової форми одягу було проведено глибокий та ретельний аналіз використання нагрудних знаків та знаків розрізнення військовослужбовців Збройних сил країн-членів НАТО. В ході аналізу з'ясовано, що більшість країн використовує знаки розрізнення та нагрудні знаки, зображення та надписи на яких вишиті чорною ниткою. Використання чорної нитки при виготовленні знаків розрізнення дає можливість не лише максимально їх уніфікувати, а також сприяє виконанню їх прямого призначення – швидка ідентифікація військовослужбовця. На сьогоднішній день Міністерством оборони України сплановано кошти на виготовлення нагрудних та нарукавних знаків. Разом з запланованою видачею військової форми одягу військовослужбовцям Збройних сил будуть видані нові нагрудні та нарукавні знаки. Тому різкого переходу на нові знаки розрізнення не буде. Орієнтовно закінчення переходу на нові знаки розрізнення військовослужбовців Збройних сил України буде завершено до кінця року. Підсумовуючи зазначене, можна зробити висновок, що з кожним роком ми усуваємо все більше прогалин в уніформістиці та максимально наближаємо зовнішній вигляд військовослужбовця до зовнішнього вигляду військовослужбовців наших колег з Північного Атлантичного альянсу. Дякую.